Усі ми хочемо в Новий рік відчути аромат мандаринів, олів'є та, звісно, ялинки. Хвойне дерево впродовж століть є незмінним атрибутом новорічних свят. Але є й альтернативні дерева, які стояти будуть впродовж довгих років. Це особливо радісна новина для тих, хто не воліє викидати ялинку впродовж ще багатьох місяців після свят. Деревця так само даруватимуть аромат свята. Наприклад, араукарія та кипарис лимонний. Ці хвойні витримують температури до плюс 20 і спокійно живуть в квартирах. Але й тут є свої нюанси – незначні. Потрібно все ж таки робити невеликі зимівки. Ці рослини потрібно виносити на балкон або лоджію. Температура плюс 5-10 градусів для них буде досить комфортна. Араукарії плюс 15-20. І на Новий рік можна занести її у кімнату, прикрасити. Також цим рослинам потрібно багато вологи. Окрім регулярного поливу, їх ще необхідно обприскувати. А з часом, звісно, з'явиться необхідність в пересадці до більшого горщика. Це потрібно робити, коли ком вже досить тісно стає рослині, і вже ви бачите коріння, яке вилазить з горщика, тому потрібно брати горщик трошки побільше, на декілька сантиметрів більше в діаметрі, пересаджувати цю рослину. Це робиться десь раз на 2-3 роки. В залежності від умов, араукарія та кипарис можуть навіть в квартирі досягти 3-4 метрів заввишки, а кипарису ще й форми різні можна надавати. Їх формують, можна обрізати і коронувати ці рослини, і, в принципі, черенкувати теж. Араукарію бажано не торкатися, вона і так досить декоративна, вона не займає багато місця, і краще її не обрізати. І, звісно, їх можна прикрашати, як вам заманеться. Але в жодному разі не одягати на неї гірлянду, бо від нагріву та сильно високих температур ці хвойні одразу почнуть в'яти. Якщо ж ви не бажаєте на постійній основі мати вдома хвойне дерево, є й інша альтернатива. Є хвойні рослини, які продаються з комом або в контейнерах. Вони їх вже так вирощують, тому це не шкодить рослині. Можна придбати собі таку ялинку під Новий рік, прикрасити її на новорічні свята, але після цього обов'язково потрібно її винести на вулицю або на балкон, а краще взагалі висадити вже в ґрунт. Тож, якщо у вас є своя ділянка, або ви міркуєте над тим, щоб прикрасити територію біля під'їзду, подібна ялинка вам підійде. Крім ялинок та сосен, можна дім і територію оформити туєю, ягідним тисом чи маленькими деревцями. Такими як сосна Тунберга, канадська або гірська ялинка. Високими вони не виростуть і можна буде щороку наряджати без складнощів. Тож, піклуйтесь про природу і не забувайте, що завжди є альтернатива.